Добрый вечер. Эфир телеканала АТР продолжает программа «Бугуни». Я ее ведущий Роман Спиридонов. И сегодня мы будем, как обычно, говорить о самых важных событиях этого дня в оккупированном Крыму и на материке, а также подводить итоги этой недели политические. Будем говорить о самых важных политических событиях, которые произошли. И вы можете подключиться к нашему эфиру, звонив нам по телефонам, которые вы сейчас видите на своих экранах. Это Viber и Skype. Подключайтесь к нашему разговору, задавайте свои вопросы нашим гостям и можете высказывать свое мнение. Начнем мы с одного из самых важных событий этой недели. Резолюции Генеральной Ассамблеи ООН по ситуации в оккупированном Крыму, по нарушению прав человека в оккупированном Крыму. Как отметили в нашем МИДе, эта резолюция будет способствовать реализации украинской инициативе по созданию крымской платформы. Она обновленная и усиленная, как говорят наши дипломаты. Там существует призыв государствам усилить сотрудничество в рамках международных платформ по Крыму. Дается четкое определение понятию оккупационной власти Российской Федерации, и там привлекают внимание международной общественности к документированным случаям совершения пыток со стороны ФСБ в оккупированном Крыму. Вот об этой резолюции, о том, чем отличается эта пятая усиленная резолюция от предыдущих, что в ней нового, какие страны нас поддержали и почему. Будем говорить с нашим гостем Татьяной Печенчик, председателем правления Центра информации про права человека. Добрый вечер, Татьяна. Добрый вечер. Ам, Чем отличается, это уже пятая резолюция по Крыму от предыдущих? Эта резолюция существенно усилена по сравнению с прошлогодней. Например, в ней более, скажем, усилена терминология и четко указано, что не просто Крым является оккупированной территорией, но и так называемые власти, которые там сейчас находятся, нужно четко называть оккупационными властями Российской Федерации. Но кроме терминологии, там также очень много э, внесено новых трендов последнего года по ситуации с правами человека. Например, идет речь о влиянии коронавируса на ситуацию в Крыму. И также отмечается то, что государство-оккупант не делало достаточно усилий, чтобы предотвратить распространение коронавируса в Крыму. Например, правозащитники фиксировали все лето всякие военные парады и другие милитаристские акции, где были большие скопления людей, а также все лето постоянно летали по много раз на день прямые самолеты, например, из Москвы в Крым. И Москва являлась одним из лидеров, регионов лидеров по количеству заражений. И, собственно говоря, это не могло не привести к тому, что в Крыму тоже была вспышка коронавируса. Кроме того, там идет речь о проблемах с доступом к украинскому образованию для крымских детей, особенно для тех, кто попал в университеты. Российская Федерация существенно усложнила выезд из Крыма украинских граждан, которых она считает своими гражданами. И было достаточно сложно, потому что перекрывались КПВВ, людей не выпускали, было сложно спланировать вот свое участие, поступать в украинские университеты. Кроме того, там усиливается также весь фактаж, который касается, например, политических заключенных. И впервые в резолюции Генассамблеи ООН в этом году упоминается имя Сервера Мустафаева, это координатор Крымской солидарности. И я скажу, что это достаточно редко, когда в резолюциях такого уровня упоминаются какие-то конкретные фамилии, потому что, как правило, там идет речь более такие обобщенные фразы. Это очень важно, что имя Сервера там, например, в предыдущих резолюциях там упоминались имена Владимира Балуха или Олега Сенцова, и эти люди уже на свободе.
Но, конечно, это не является такой уже стопроцентной гарантией, потому что, например, там уже несколько лет упоминается имя эмира Усейна Куку, еще одного правозащитника, который находится за решеткой. И, к сожалению, эмир Усейн до сих пор не освобожден, но мы надеемся, что это будет привлекать внимание всего мира к тому, что среди политзаключенных находятся правозащитники, и будет давление на Российскую Федерацию, чтобы этих людей освободили. Не только их, но и всех политических заключенных. В этой резолюции также еще идет призыв предоставить доступ в оккупированный Крым миссиям по правам человека, ОБСЕ, Красный Крест, если я не ошибаюсь, и уважать религиозные права в Крыму, в том числе восстановить работу Меджлиса крымско-татарского народа и не преследовать православную церковь Украины. Это тоже из нового, правильно я понимаю? Ну, собственно говоря, про религиозные преследования было также и в предыдущих резолюциях, как и призывы восстановить деятельность Меджлиса крымско-татарского народа. Собственно говоря, об этом шла речь также в промежуточном решении Международного суда ООН. И, собственно говоря, Генассамблея каждый год обращает внимание, что это решение до сих пор не выполнено. То есть, в принципе, государство-оккупант очень часто игнорирует какие-то призывы, которые там находятся в этих резолюциях, но с другой стороны это важно, потому что это резолюции, за которые голосуют все страны мира, это то, что позволяет держать повестку Крыма в постоянном внимании. Если говорить, например, про религиозные преследования, то то, что было новое в этом году, это массовое преследование свидетелей Иеговы в Крыму. В этом году уже как минимум 6 человек находятся за решеткой по обвинению в причастности к этой религиозной группе. Двое из них получили сроки по 6 лет. То есть можно сказать, в принципе, что три религиозные группы, которые больше всего подвержены преследованиям в Крыму, это, конечно же, крымские мусульмане, это свидетели Иеговы и это православная церковь Украины. Е- э, Если говорить о последствиях этой резолюции, ну, мы каждый год пытаемся проанализировать эффект. Вот как вы оцениваете э, эффективность и действенность этих резолюций? Но, к сожалению, мы видим, что Российская Федерация очень часто их игнорирует, но с другой стороны, это вопрос к эффективности всем системам международной защиты и к эффективности Организации Объединенных Наций. Можно, конечно, сказать, что мы разочарованы и мы не будем больше ничего продвигать, никаких резолюций, но тогда надо понимать, что вопрос Крыма вообще исчезнет из повестки дня, и это инструменты, которые позволяют держать руку на пульсе, которые позволяют информировать все страны мира о ситуации, которая происходит в Крыму, о том, что произошло за год, как усиливаются, в каких направлениях усиливаются преследования. И что, мне кажется, тоже очень важно, что для демократических стран, которые вводят санкции по отношению к Российской Федерации, это тоже дополнительный фактаж и аргументы для того, чтобы удерживать существующую систему санкций. И для нас это дополнительные аргументы также, чтобы вести разговор про расширение, про введение новых экономических санкций, персональных санкций по отношению к различным персоналиям или отраслям Российской Федерации. Мы уже несколько раз упомянули такие слова, как «все страны», «весь мир». Но ведь если проанализировать, вернее, посмотреть на результаты голосования, то голосуют за резолюцию не все страны. За эту резолюцию проголосовало 64 страны, 23 было против, если я не ошибаюсь, и 86 воздержались. Эм, Если проанализировать предыдущие голосования, как изменился расклад? Да, действительно, пока что стран, которые воздерживаются больше, чем тех, кто голосует за. Грубо говоря, за голосует постоянно 60-70 стран, и где-то там 78 воздерживаются, а где-то около 20 против голосуют. Но для принятия резолюции имеет значение не те, кто воздержались, а баланс за и против, и он однозначно в нашу пользу. То есть в принципе, как я уже сказала, голосуют за 60-70 стран.
против Голодомора. Но то, что в принципе, так много стран воздерживаются, не занимают какой-то конкретной позиции. Это, конечно, такая поза страуса, когда они пытаются вроде бы как дружить и с Украиной, и с Российской Федерацией, хотя, конечно же, тут идет речь не про дружбу, а про то, что вообще подвержены, скажем, разрушению все принципы, на которых строился международный мир, принципы уважения к территориальной целостности держав. И, конечно же, видеть позицию воздержания при голосовании не очень приятно. Вот. И смотреть на тех, кто постоянно голосует против, вот этих 20 стран, это, как правило, страны сателлиты Российской Федерации, такие как Куба, Венесуэла, Беларусь, а также это страны, у которых у самих очень большие проблемы с правами человека, такие как КНДР или Китай. То есть они, в принципе, против таких правозащитных, особенно сфокусированных на какой-то конкретный регион резолюций, потому что они не хотят, чтобы и по отношению к ним происходило что-то подобное. Владимир Зеленский, обращаясь к нашим дипломатам, обратился к ним с пожеланием, скажем так, напутствием, наставлением о дальнейших перспективах и дальнейших приоритетах работы в следующем году. И вот среди приоритетов украинской внешней политики он на следующий год он назвал возвращение оккупированных территорий, мир на условиях Украины, призвал усилить сотрудничество с западными партнерами для продолжения и усиления санкций. Он также рассчитывает на то, что можно будет удастся привлечь агрессора к ответственности в международных судах и надеяться на помощь союзников в восстановлении разрушенного Донбасса. Добавил, что Украина хочет мира, но на своих условиях. Вот давайте послушаем обращение Владимира Зеленского к украинским дипломатам. Ми є країною, яка протистоїть гібридній війні Російської Федерації. І це не лише ворожі дії проти нашої незалежності, проти України. Це виклик усій, ми вважаємо, цивілізованій світовій спільноті. Маємо ставити питання відновлення територіальної цілісності України і повернення Донбасу та Криму. Світова коаліція на підтримку України має зберігатись, має збільшуватись, має зміцнюватись. Как вы оцениваете политику нашей страны по деоккупации захваченных Россией территорий? Я думаю, что правильно то, что наконец на 7-м годе оккупации Крыма наконец-то МИД очень активно начал работать над созданием крымской платформы, то есть такой, скажем, платформы, где будут собраны страны, поддерживающие Украину, и где можно будет, скажем, вести более активные диалоги, искать какие-то новые идеи. И, в принципе, хорошо, что Владимир Зеленский ставит это как задачу для наших посольств во многих странах мира, потому что мне кажется, что продвигать нашу повестку и говорить про проблемы оккупированных территорий, находить что-то общее, да, между нашими проблемами и проблемами других стран можно было бы более активно. И, собственно говоря, тут как раз очень большая роль наших посольств. Конечно, они разные в разных странах, но не всегда они достаточно активно продвигают эту повестку. И, конечно, хотелось бы видеть этого больше. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Татьяна Печенчик, председатель правления Центра информации по права человека, была с нами на связи. А сейчас к нашему разговору подключается народный депутат из фракции «Слуга народа» Елизавета Ясько. Добрый вечер. Добрый вечер. Мы уже начали говорить о усилиях нашей дипломатии по деоккупации захваченных Россией территорий. Как бы вы оценили эти усилия, результативность этого года, скажем так? Видите ли вы какой-то прогрес? Так, ну я думаю, треба сказати, що важливо бути реалістами і давати
певні реалістичні очікування громадянам України. Якщо оцінювати ту діяльність, яка була зроблена за останні 7 років, вже коли відбулася анексія, я думаю, що було зроблено дуже мало. Незважаючи на те, що досить багато було політичних промов, реальних кроків не так багато було. Звичайно, наші дипломати працюють, звичайно, ті резолюції, які там були прийняті, проголосовані в міжнародних організаціях, це є наша перемога, але цього недостатньо. За останній рік, як ваша попередня співрозмовниця вже сказала з правозахисниця, ми з нею також працюємо, Тетяна Пічончик, є певні успіхи, тому що ми створили певні вже передумови до реальної роботи по створенню Кримської платформи. Те, що зараз МЗС цим займається. Вчора я була присутня на конференції послів українських дипломатів, також ми говорили про Кримську платформу. Наш комітет, я, зокрема, ініціювала проведення слухань на тему Кримської платформи, це вже буде в січні. Там вже будуть брати участь як і групи дружби, керівники груп дружби парламентських, ми і послів ми будемо залучати, і правозахисників. Це дуже важливо почути взагалі і оцінити, що в нас вже є напрацьовано. Тому що дуже часто відбувається міскомунікація, і ми просто не координуємо зусилля. І це дуже прикро. Ну, мы так много уже говорим о Крымской платформе, и вот так, мне кажется, слишком, ну, может быть, не слишком, это мое оценочное суждение, надежд возлагаем на нее. А стоит ли рассчитывать на прорыв Крымской платформи? 100% варто, тому що до цього просто не було такого. І по лінії ПАРЄ приведу приклад, що нещодавно, наприклад, у нас була зустріч з одним з кандидатів на посаду замгенерального секретаря, і ми говорили конкретно, проводили зустріч, як і з українською делегацією ПАРЄ, і з правозахисниками. Ми говорили конкретно, що ми можемо зробити на лінії ПАРЄ, щоб ця тема стала не просто актуальною, а була робочим майданчиком. Ми проговорювали навіть варіанти створювати спеціальну посаду людини, яка б відповідала за кримське питання в Раді Європи. Я вважаю, що це такі розмови, це є дуже добре. І якщо нам вдасться, а ми вже маємо підтримку, звичайно, і Туреччини, і інших країн, якщо нам вдасться систематизувати взагалі цю платформу на різних рівнях, і проводити дипломатію, і тиснути, і на всіх платформах про це говорити системно, наголошую, системно, з однаковими меседжами, з однаковими інформацією, я вірю в успіх, тому що це буде досить потужно. Вот слово «системность», мне кажется, в наших политических реалиях не совсем такое слово, которое может быть реализовано. Даже в СМИ про оккупированный Крым пишут по-разному. Некоторые пишут, что это аннексированный Крым, хотя уже даже Министерство реинтеграции и МИД, по-моему, сделал определение, что корректно и юридически верно говорить оккупированный. Вот эта вот системность, это ведь это наша украинская отличительная черта или политическая, я имею в виду? На жаль, ні. У нас дуже демократичне суспільство, мені здається, наші традиції і різних народів, які живуть на території України, в тому числі, мені здається, і кримська татарська культура – це про демократію і про вільне висловлення, немає яких обмежень. Але це інколи і погано, тому що нема цієї системи, нема координації. Ми говоримо різні речі інколи, ніхто за цим не слідкує, як правильно, але з приходом на посаду, звичайно, нинішнього міністра Дмитра Кулєби і те, що Еміне Джепаров стала головним замом першим, це є перемога, і тому тут варто думати про системність і щоб будуть зроблені правильні кроки, щоб побудувати перший фундамент системності, давайте так скажемо. Давайте теперь поговорим о том, ну, не совсем, может быть, корректно, в бюджете, конечно, нет такой статьи, но финансирование
деоккупации Крыма. Вот какие заложены деньги на решение этой задачи? Ну, також треба бути реалістами і говорити, що бюджет не ідеальний. Звичайно, б хотілося більше системності, більше грошей, щоб було видатків виділено. Але ті видатки, які ми маємо, є бюджетне фінансування Кримського дому і продовження різних культурних програм, пов'язаних там з кінематографом. Там закладені нормальні гроші, на які можна проводити культурну дипломатію. Це якщо ми говоримо про культурну дипломатію. Якщо про реальну допомогу кримським татарам, то тут є програма, яка закладена, там також є суми на допомогу переселенцям. І також є гроші і програми, як ви знаєте, на побудову квартир для кримських татар. Але там є певні, треба уточнювати. Ми знаємо, що Туреччина допомагає з побудовою квартир для того, щоб це реалізувати. Хотіли, щоб це було наступного року, але я думаю, що це може зайняти трошки більше часу. Хотелось бы какой-то конкретики вот в этом вопросе. Есть ли у вас информация, там, на сколько квартир заложено денег в бюджете, какая сумма на помощь переселенцам? Это, я правильно понимаю, это вот те деньги, которые выдает Ощадбанк на погашение коммунальных по 800 гривен? Переді мною. Щомісячна адресна допомога внутрішньопереміщеним особам на покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг, 3 мільярди гривень. Щодо, якщо ми говоримо про забезпечення інформаційного суверенітету на фінансування, в тому числі і культурних продуктів, і телеканалу, то тут закладена, в мене написана цифра 350 мільйонів гривень. Але я вважаю, що цього дуже мало. 350 миллионов гривен на информационный суверенитет. Так, забезпечення інформаційного суверенітету України, розвиток мов корінних народів, що проживають на тимчасово окупованій території Республіки Крим. А там есть градация? Кому, сколько, что, зачем? Тут треба дивитись, можемо підключитись наступного ефіру, я вам скажу більш детально. Надання фінансової підтримки державному підприємству «Кримський дім» – це 465 тисяч гривень. Вважаю, що це дуже мало. Діяльність Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, але тут не тільки питання Криму і Донбасу, це 924 мільйони гривень. Ось такі суми закладені, також закладені суми на Державну службу України з етнополітики та свободи совісті, яка займається і питанням етнічних меншин. Тут закладено 16 мільйонів гривень. Тобто гроші є. Про гранти, до речі, культурну дипломатію, фінансування культурного українського фонду, саме яка надає дуже часто гранти пов'язані з культурними ініціативами, проекти на теми Криму, закладено більше 400 мільйонів гривень. То я всім рекомендую, звичайно, користуватись тими можливостями, які зараз є, і все-таки наступний рік зробити декілька хоча б серйозних культурних продуктів, які разом з українськими парламентарями і з усіма ми могли використати, в тому числі на міжнародній арені. Я від себе можу сказати, що я роблю зараз ініціативу, продовжую свою приватну, культурну, про жовто-блакитну стратегію, як звучить Україна, і обов'язково завжди виділяю окремим блоком тему Криму. Тому що я вважаю, це дуже важливо вчути, як звучить Крим, як звучить кримська татарська культура саме на мапі нашої єдиної України. А можна поподробніше о вашій ініціативі? Так, я можу навіть розкрити трошки секрет, що наступного року я планую декілька таких онлайн-проєктів. Це будуть культурні презентації, це будуть концерти, проте за участю музикантів, культурних діячів з різних регіонів України, для того, щоб розказати про наше різноманіття.
як звучить Україна в Закарпатті, на Сході, в Криму, на Київщині. Це інколи зовсім різні культури, і ми мало один про одного знаємо. Треба це вирішувати, і щоб ми чули один одного і жили в мирі, розуміючи один одного. Если говорить о задачах на следующий год, вот что нужно, на чем нужно сконцентрировать внимание, исправить какие-то ошибки этого года? Вот что делать для того, чтобы наша борьба за освобождение была эффективнее? Дивіться, з того, чим я зараз займаюсь, я готую проект про санкції, на покращення санкційного механізму українського, в якому цей проект зосереджений на тому, щоб чинити тиск на Російську Федерацію за допомогою санкцій за ті злочини, які зроблені Російською Федерацією по відношенню до Криму, до Донбасу. Це є важливим. Ми це питання розпочали. Звичайно, хотілося мати вже якийсь певний результат. Цього замало. Я для себе кажу, що я хочу це вирішити і наступного року вже на початку запустити процес, зареєструвати законопроект після того, як ми погодимо з усіма сторонами його. Це буде дуже добре і для Кримської платформи. Вважаю, що Кримська платформа повинна була створена раніше. Ми могли б це зробити рік тому, а не тільки зараз, починаючи. Будемо вирішувати це питання. Далі в мене є закон про невизнання, це закріплення державної нашої позиції України і невизнання тих висловлювань, які заперечують окупацію, анексію, яка була зроблена Російською Федерацією по відношенню до Криму і Донбасу. І четверте – це про міжпарламентське співробітництво. Я можу сказати, що всі ці пріоритети діяльності, які в нас є, ми тільки розпочали цю дорогу в парламенті. Це займає час. Я хочу більш краще організувати депутатів, групи дружби, щоб от ті речі, про які я зараз сказала, і про санкції, і про ті пріоритети, які в нас є, щоб кожен депутат над цим працював при можливості і при бажанні. Інколи відбувається дезінформація, міскомунікація, не така гарна координація. Депутати не розуміють, наприклад, що вони можуть зробити в комунікації з іншими парламентарями світу. Я вважаю, що це мені, зокрема, б хотілося покращити. Уточните, пожалуйста, что вы имеете в виду, когда говорите о наказании за непризнание оккупации наших территорий? Вы предлагаете ввести уголовную ответственность? Так, в нашому законопроекті є радикальна позиція – це кримінальна і адміністративна відповідальність. Ми спеціально закладали саме такий варіант, тому що ми вважаємо, що ми повинні визначитись, чи це злочин, чи не злочин. Їхати до Москви, наприклад, українським парламентарям без дозволу на це офіційного і казати про те, що, наприклад, Крим не український або в Донбасі йде громадянська війна. Це є злочинами. Також є, туди включається заперечення геноцидів ХХ століття. Це Голокост, це депортація кримських татар, це Голодомор. Какая ответственность, по-вашему, за это должна быть? Я вважаю, що як мінімум повинні бути адміністративні штрафи, якщо ти говориш щось, що суперечить державній політиці. Так є в Німеччині, так є, там, до речі, в декількох країнах існує кримінальна відповідальність, якщо це ми говоримо про Голокост. Тобто є якісь речі системно, культурні. Ти не можеш сказати, що, наприклад, Голокост – це добре, тому що це злочин, який визнаний міжнародною спільнотою. Інші злочини, які перелічені зі мною, це також злочини. І ми повинні визначатись на державному рівні. Щоб потім, коли ми вимагаємо чогось від інших країн, щоб вони запровадили санкції, щоб вони тиснули, щоб вони там визнали наші трагедії як там міжнародні. Ми повинні самі показувати проактивну позицію. Ми не завжди це робимо. Що за всі ці роки до сих пір немає ніякої відповідальності за діяльність проти своєї держави. Такі є закони, наприклад, в Німеччині це так звані закони пам'яті.
ми пам'ятаємо, ми висловлюємо повагу до тих жертв, які потерпали від цих злочинів. І ми мусимо про це пам'ятати і будувати свою культурну, гуманітарну, інформаційну політику на цьому. И давайте поговорим еще о втором вашем законопроекте про санкции. Экспертное сообщество очень часто критикует нашу санкционную политику, говоря, что она не сфокусирована, что она, ну, как бы, кто в лес, кто по дрова, что называется. Что вы предлагаете изменить? Я визнаю чесно, що рік тому, коли я прийшла до парламенту, я не аналізувала питання санкцій настільки глибоко, і мені здавалося, що існують санкції, які дієві, які, ну, звичайно, якщо ми запроваджуємо санкції, то є якась відповідальність. Коли ми разом з моєю командою сіли це перевіряти, зрозуміли, що за всі ці роки не було ніякої відповідальності, якщо ти, наприклад, продовжуєш торгувати з Росією або ще ряд речей в інших країнах, наприклад, в Сполучених Штатах. Сполучені Штати наклали санкції на компанію Amazon, яка доставила товари в Крим. І вони санкції наклали на Amazon. Ми повинні те саме робити. І в нас не прописано в санкційному механізмі, яка відповідальність, якщо ти порушуєш і робиш щось проти держави, і там співпрацюєш з агресором. І друге, в нас не прописано, хто координує цей моніторинг. Тому що в нас є декілька органів влади, це не визначається, хто за що до кінця відповідальний. Окрім таких санкцій національних, ми ще маємо ряд санкцій міжнародних, які ми зобов'язані приймати разом після рішення Ради безпеки ООН, з Євросоюзом. Ми мусимо аналітично і правильно мислити в державних інтересах України в санкційному механізму і думати, яка санкція буде правильна для нас, яка ні. Я проводила консультації з швейцарським посольством і з швейцарським урядом щодо їх санкційної політики. Я задала питання, а як ви вирішуєте, там, ось, наприклад, є санкції Євросоюзу, чи ви накладаєте їх у себе? Вони кажуть, ну ми завжди думаємо, що буде в нашому державному інтересі. І це ключова фраза. Я пропоную в своєму законі якраз закріпити, що таке наш державний інтерес. Тобто накладання санкцій – це інструмент захисту наших державних інтересів, нашої державної безпеки. Якщо ми тиснемо на Росію, то це інструмент і зовнішньої політики. Я знаю, у вас есть, ну, если так можно сказать, конкурент, да, у Валентина Наливайченко есть свой проект. Вы их не изучали друг друга? Может быть, было бы проще объединить усилия? Или у вас принципиальное различие к подходу? Не до кінця. Валентин Наливайченко брав участь в наших слуханнях, які були проведені близько 2 тижнів тому щодо санкцій, санкційного механізму. Він запропонував доповнення до існуючого закону, коли я пропоную зовсім новий закон, який розмежовує національні санкції, міжнародні санкції. Національні санкції віддаються під РНБО, там створюється аналітичний центр, який це все аналізує. Все, що пов'язано з міжнародною політикою, переходить в МЗС. Зараз такої координації і системності нема в цьому. Існує в нас нова посада в МЗС, яку займає Макеєв, який займається санкційною політикою, але цього недостатньо. Треба систематизувати це. З Валентином Наливайченком ми не раз обговорювали питання санкцій. Зараз працюємо на те, щоб допрацювати мій законопроект з його пропозиціями. У нас йдуть консультації з МЗС, йдуть консультації з РНБО. Ми чекаємо відповіді від різних експертів, які нададуть нам, вже багато хто надав фідбек. І ми той оптимальний збалансований варіант вже зареєструємо в наступному році, щоб він був компромісним і щоб, звичайно, отримувати голоси і проголосувати в Верховній Раді. А по-вашему, кто должен концентрировать всю информацию, кто должен генерировать? Что это за центр должен быть? Кто этим должен заниматься? Ви говорите про санкції національні. На мою думку, це повинно робити РНБО, тому що вони і так
це роблять, але в них немає аналітичного центру, немає єдиного державного реєстру. Я пропоную створення єдиного державного реєстру. Наразі, щоб ви розуміли, що, наприклад, якщо ти український прикордонник або ти там працюєш в прокуратурі, в тебе немає єдиної бази. Якщо, наприклад, до тебе приїжджає людина, ти повинен перевірити її, чи це бізнесмен, там банк перевіряє. Де це перевіряти? Є окремі PDF-файли дуже часто. Цього замало. Спасибо вам большое, Елизавета, что были с нами И на вам. связи. Благодарю вас. Елизавета Ясько, народный депутат, фракция «Слуги народа» была с нами на связи. Мы продолжаем наш эфир. Европейский Союз серьезно обеспокоен размещением России в оккупированном Крыму самолетов и ракет, способных нести ядерные боеприпасы, а также захватом ею бывших объектов хранения ядерного оружия на полуострове. Речь идет еще о советских объектах, которые были расположены на территории Крыма. Об этом говорится в заявлении ЕС о продолжающейся агрессии России против Украины и незаконной оккупации Крыма. И это заявление было провозглашено на заседании Постоянного совета ОБСЕ. Вот давайте послушаем часть этого заявления. Ми серйозно стурбовані переміщенням на території України передових систем озброєння, включаючи літаки і ракети, здатні нести ядерні боєприпаси, зброї, боєприпасів та військовослужбовців, а також незаконним захопленням і встановленням Росією контролю над колишніми об'єктами зберігання ядерної зброї в Криму. А с нами на связи Андрей Рыженко, капитан первого ранга с нами военно-морских сил Украины в запасе. Добрый вечер. Доброго вечера. Давайте поговорим с вами, как с человеком, который может объективно оценить ситуацию, связанную с угрозами, которые возникают из-за такой милитаризации полуострова. Насколько реально говорить о том, что Россия может воссоздать ядерный потенциал на территории оккупированного Крыма, или она уже это сделала? Вот какие ваши оценки? Ну, перш за все, так, Кримський полуостров – це той плацдарм, який Росія використовує як генератор військової сили для проєкції цієї військової сили за межі Чорного моря, Середземне море, Близький Схід і Північну Африку. А то, що зараз ми спостерігаємо, це практично те ж саме, що відбувалося в Радянському Союзі, але техніка, технології вже розвинулись і, звичайно, це має підтвердження в тому, що проходить. Дійсно, в радянський час було багато таких сховищ ядерного боєприпасів в Криму. Самим відомим є сховище Кизилташ, недалеко від міста Феодосія. Колись там стояла бригада морської піхоти військово-морських сил України. Це, до речі, дуже таке величезне сховище. В український час воно не використовувалось, але є така інформація, що зараз його відновлюють. Хочу вам сказати, що на радянських кораблях військових 25% ракетного боєзапасу і торпед, вони мали спеціальну бойову частину. Тобто це ядерна бойова частина. Застосування ядерної бойової частини для крилатих ракет, для нанесення наземних ударів, воно значно підвищує бойовий потенціал зброї. І тому вирогідно, що якраз і нові ракети «Калібр», які були прийняті на озброєння недавно в Збройних силах Росії, якраз в варіанті для стрільби по целям на суходолі, вони якраз і виконані в режимі спецбойової частини. Такі ракети, я хочу нагадати, вони знаходяться на борту підводних човнів «Кіло», по класифікації російської, це «Варшавянка», їх мається 6 в Чорноморському флоті, і вони прийшли всі після анексії Криму в 2014 році. І такі ж ракети знаходяться
на борту малих ракетних кораблів, типа Вишній Бавачок, це Буян-М і Каракор. Тобто оці ракети якраз можна застосовувати в спецбоєзапасі по стрільбі по суходолу. І хочу сказати, що опять же Чорноморський флот, особливо підводні сили Чорноморського флоту, вони спрямовані для нанесення ударів якраз по, якщо говорити про Чорне море, якраз по європейському континенту, тобто по країнам блока НАТО. А какой радиус поражения у калибров? Если я не ошибаюсь, там до 2000 километров. Ну, є різні, значить, калібри є для стрільби по надводним кораблям. Там один радіус, він трошки менше, це залежить від системи управління. Калібри, які застосовуються в варіанті стрільби по береговим цілям, їх мінімальний радіус по 1500 кілометрів. Але є інформація, що цей радіус може бути більше. Тобто цього достатньо, щоб досягнути Лондона, Риму, Берліну достатньо. Тобто радіус дуже великий. Справа в тому, що вони наводяться практично по цілям, по фіксованим цілям. А зараз з технологіями, коли в будь-якому смартфоні ти можеш чітко там до декількох метрів визначити параметри знаходження об'єкта, будинку, там, це дуже легко. А радіус ураження, це кілометри, цим спецбоєзапасом. Тобто це дійсно така дуже серйозна загроза. І я скажу, що технічно повернути зворотньо спецбоєзапас в Крим – це невелика проблема. Тим більше, що зараз технології дозволяють цей боєзапас тривалий час хранити на кораблях, просто на кораблях. Тобто в погрібах, в ангарах і так далі. Тобто, технічно це проблем з цим немає ніяких. Була інформація, що також є такі сховища ядерного боєзапасу ще в Новоросійську. Це було ще з часів до 2014 року. Так, в принципі, Кримський півостров, протягом радянських часів він був підготовлений дуже так ретельно і для того, щоб цей спецбоєзапас хранить, і для того, щоб якийсь час здійснювати діяльність в умовах нападу з іншої сторони спецбоєзапасу. Тобто це все узбережжя Південне Криму, там маються гори, воно фактично там було такі спеціальні споруди, фактично це як такі споруди прямо в горах, і вони могли витривати значно вибухи іменно ядерних боєзапасів. Якщо знаєте, це така дуже відома Балаклавська база підводних човнів, фактично це був такий завод таємний по ремонту підводних човнів, він мог витримати щось там дуже таке серйозне, пряме влучання ядерного боєприпасу. Если я не ошибаюсь, то Балаклава, по-моему, там была уже фактически вся распродана и отдана в частные руки. Справа в тому, що Балаклава, що ми маємо на увазі. Именно этот завод, его там эти объекты военные. Я хочу поправити трошки завод. До моменту анексії Криму він мав статус філії музею Збройних сил України. Там проводились екскурсії. Це була власність Міністерства оборони України. Я не думаю, що там, не знаю, це мені невідомо, яка власність зараз. Я можу сказати точно, що цей об'єкт, він готувався якраз для того, щоб він мог функціонувати під час ведення цієї якраз ядерної війни. Что Европа, в целом Альянс Североатлантический может противопоставить? Может ли он блокировать эту угрозу на сегодняшний момент? Дивіться, зараз, дійсно, для цього потрібно система, перш за все, виявлення цієї загрози. Тобто, ракети ж вони ж також, вони ж
Ну, дійсно, вони навіть можуть пускатися. Ну, є певні ознаки того, що готується ракетний удар. І це питання до розвідки, щоб ці ознаки виявити заздалегідь. І я думаю, що Європа і Північно-Атлантичний альянс, і Європейський Союз, вони мають зосередити зусилля на те, щоб ці ознаки виявити, розгортання сил, а потім там і це питання комплексне, дипломатичне, на лінії дипломатів, на лінії політиків. Треба розбиратися. Ну, ви знаєте, що практично кожна країна Європи, вона на серйозний відсоток залежить від Російської Федерації стосовно постачань газу і нафти. Ну, виходить так, що ті кошти, які сплачує Європа за нафту і газ, вони йдуть якраз на те, що Росія розвиває цю зброю, в тому числі і зброю ядерну, ці технології. Те ж саме стосується і технологій, які поступають в Російську Федерацію з країн Західної Європи. Ну, зараз ці технології, вони багато з них підпали під санкції, але раніше вони були доступні. Тобто це також це технологічна така складова. Ну і опять же є там системи противовоздушної оборони. Ну, опять же, зараз рівень технологічності зброї і дистанції таковий, що якщо ракета фізично буде випущена, то часу реагувати буде дуже небагато. Дуже небагато. І фізично за розмірами вона невелика, а той потенціал, який вона несе, вражаючий, дуже-дуже великий. А может ли стабилизировать ситуацию или служить таким предостережением агрессивным действиям России достаточно активное присутствие кораблей НАТО в Черноморском регионе? Мы часто фиксируем новости о том, что зашел один корабль, второй корабль над Крымом, рядом с Крымом летают самолеты-разведчики. Насколько это стабилизирующий фактор и может охладить пыл россиян? Ну, так, якраз оці сили і Північно-Атлантичного альянсу, і окремих країн, вони якраз і виконують ці завдання, тому що вони збирають інформацію, вони виявляють ознаки розгортання, збільшення військової присутності і роблять це систематично. І якраз ця інформація, вона полягає в основу аналітичних різних доповідей, які фіксують рівень того і тенденції того, як загроза збільшується або вона знаходиться на попередньому рівні і так далі. Дійсно, це якраз робиться для того, щоб ці завдання виконати. Завдання, перш за все, висвітлення обстановки, виявлення ознак того, що ця загроза існує, що вона актуалізується. Сегодня появилась информация о том, что Россия тестирует в Черном море новейшую систему автоматического освещения надводной обстановки, которая охватывает всю акваторию и автоматически определяет данные о принадлежности кораблей, заходящих из Средиземного моря, и фиксирует их перемещение. Ну, естественно, что они будут ее использовать для слежения за кораблями НАТО. Знакомы ли вы с этой системой, насколько она эффективна и как она может повлиять на расстановку сил в Черноморском регионе? Ну, на самом деле, систем таких досить багато. Найбільш розповсюджена є система AIS, Automated Identification System. Дійсно, на будь-якому кораблі водотонажністю більше 300 тонн встановлюється такий радіопередатчик, який надає інформацію стосовно того назви судна, її міжнародного коду, порту приписки, порту призначення вантажу. І, як правило, ця система має бути активована на судні, і це дійсно дозволяє це судно виявити за межами горизонту радіолокаційного спостереження. Тобто будь-яке судно з берега, воно виявляється на дистанції, можливо, максимум, може 25 міль, якщо це рівне узбережжя, немає там спор ніяких. А завдяки цій системі ти можеш дійсно побачити
судно, яке зайшло до Чорного моря, практично з моменту перетину пролива Босфор. Тобто, якщо це ми беремо Севастополь, то це 300 морських миль. Ну, дійсно, ця система так, вона дозволяє мати таку інформацію. Ну, це не дуже нова система. Я можу сказати, що на початку року росіяни в Криму вони тестували цю систему бойову висвітлення надводної обстановки і цілевказання міжвідову. Тобто практично все, що виявлялося в акваторії Чорного моря, завдяки військовим засобам, воно збирається в єдину цифрове таку мережу, і відповідно кожна військова частина, яка має доступ до цієї мережі, може її використовувати. Це аналог так званої системі натовської Link 1116. І росіяни тривалий час вже над цим працюють. Ну, у них цього не вийшло, але знаємо, що зараз от в цьому році, ну, по меншій мері, що стосується Криму, цю завдання було виконано. І дійсно, ну, це основа, це перший пріоритет при плануванні будь-якої військової операції, це з'ясування ситуації. І якраз це дозволяє правильно розставити сили, забезпечити концентрацію сил на найбільш уразливому напрямку, організувати їх взаимодію. То есть, ну, дійсно. Благодарю вас за то, что были с нами на связи, за ваш разговор. Андрей Рыженко, капитан первого ранга военно-морских сил Украины в запасе, был с нами на связи. Мы продолжаем наш эфир. Совет Европейского Союза продлил санкции на этой неделе, введенные в ответ на агрессивные действия России, дестабилизирующие ситуацию в Украине, и нацеленные на отдельные сектора российской экономики еще на полгода, до 31 июля. Решение Совета ЕС, как указано в заявлении, следует из последней оценки состояния выполнения Минских соглашений. Учитывая то, что Минские соглашения не в полном объеме выполняются Россией, лидеры ЕС единогласно приняли политическое решение о продлении экономических санкций против России. И вот и о санкциях Европейского Союза, и о Минских соглашениях, и о связанных с этим проблемах, которые возникают с правами людей на оккупированных территориях, мы поговорим с Нелли Яковлевой, народным депутатом Украины и заместителем парламентского комитета по вопросам прав человека, деоккупации и реинтеграции временно оккупированных территорий. Добрый вечер, вы меня слышите? Добрый вечер, да, слышу вас. Ну, мы уже много раз говорили о том, что санкции Европейского Союза будут до тех пор, пока Россия не выполнит требования. В этот раз здесь сделан акцент на Минских соглашениях. В то же время мы ждем какого-то прогресса, в том числе связанным с освобождением наших пленных, которые удерживаются в России. Хотелось бы уточнить, узнать у вас, есть ли у вас такая информация, потому что очень часто, очень активно эта тема звучала в начале года и в конце прошлого, о том, что будут возвращены из российских тюрем крымско-татарские политические узники. Но после того, как разразилась эпидемия коронавируса, эта информация как-то сошла на нет. И со всех источников мы пытаемся узнать, делается ли какая-то работа в этом направлении. Вам что-то известно? Известно тоже немного, но известно то, что действительно работа ведется. Вы абсолютно правильно сказали о том, что именно пандемия коронавируса, к сожалению, отодвинула этот процесс. Поскольку этот процесс должен был быть достаточно масштабным, и после Парижского коммюнике, которое было подписано на 9 декабря 2019 года, было определено, что должны состояться обмены. В том числе оговаривался и формат по крымским татарам. К сожалению, этого не состоялось. Но работа ведется и со стороны Офиса президента регулярно в этом направлении.
Но всегда интересно, что скрывается за фразой «ведется работа». Все то, что касается обменов, это очень деликатная тема. И у нас уже были истории, когда обмены срывались из-за того, что информация попадала в СМИ раньше определенных договоренностей. Как только имена тех людей, которых могут обменять, становятся полные списки известны, обязательно происходят какие-то провокации. И, соответственно, процесс срывается. Поэтому в этих процессах обменов очень важно совершать тишину, соблюдать тишину до тех пор, пока полностью не будут достигнуты все договоренности и наши граждане не будут возвращены в Украину. А, Если говорить о том, как в этом году, вернее, в бюджете следующего года предусмотрены деньги на как раз защиту прав жителей оккупированной территории, ну, как я говорю, в общем, на деоккупацию Крыма. Хотя, ну, понятно, что такой статьи там конкретно нет. Как вы оцениваете объем финансирования этой, скажем так, программы? В этом году бюджет формировался очень тяжело. Мы понимаем, что мы находимся не в самом лучшем экономическом состоянии. И я хочу сказать, что практически по всем статьям, которые я смотрела, конечно, хотелось бы большего. Притом абсолютно по всем направлениям. Это касается тех сфер, с которыми я работаю, сферы образования, сферы Донбасса и в том числе Крыма. Но в любом случае, если эти деньги выделены, максимально важно, чтобы они были эффективно освоены. Потому что я уже тоже сталкивалась с такими проблемами, что деньги выделяются, но, к сожалению, неэффективно расходуются исполнителями. Что вы имеете в виду? Какие-то примеры у вас есть? Я имею в виду, к примеру, что в прошлом году на жилье для внутриперемещенных лиц было выделено 20 миллионов. К сожалению, не все эти деньги были освоены за прошлый год. То есть мы тогда говорим о том, что есть определенная неэффективность субъектов управления, которые должны были освоить эти деньги. На жилье это на покупку жилья или на оплату? На оплату? Там есть разные варианты. Это то, что касается, ими дальше уже распоряжается местная власть. Это есть то, что касается 70/30, 50/50. То есть часть дает местный бюджет, часть дается по этой программе, часть может даваться самими переселенцами. То есть там есть комбинированные варианты. А в этом году на покупку жилья сколько заложено? Больше 120 миллионов. Эта программа была увеличена в 5 раз. Хотя в первом чтении, когда принимался бюджет, там не было заложено ничего, но общими усилиями мы смогли вернуть и увеличить финансирование этой программы. На что можно позволить на эти деньги? Ну, здесь все зависит от субъектов управления, которые ими будут распоряжаться. Понятно, что мы не можем полностью покрыть проблемы в жилье внутриперемещенных лиц, но в то же время государство должно гарантировать наличие предоставления жилья. Мы понимаем, что это не происходит так быстро, как бы нам бы хотелось бы, но в любом случае это ответственность государства, и поэтому обязательно мы должны продолжать этот курс на неизменность данной политики. Но нет конкретной информации о том, сколько квартир и где должны быть куплены на эти деньги. Ну, смотри, мы только заложили общую статью в бюджете. Дальше пока что конкретики поэтому нет. Если оценивать этот год с точки зрения эффективности нашей борьбы за деоккупацию Крыма, вот как бы вы оценили, что бы вы отметили? В первую очередь я хотела бы все-таки отметить о том, что Министерство иностранных дел инициировало создание Крымской платформы. Я думаю, что это один из важных и серьезных механизмов, который в будущем нам поможет в стратегии деоккупации. Будем ждать первого саммита в мае и очень надеюсь на то, что большое количество государств присоединится к Крымской платформе. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Нелли Яковлева, народный депутат Украины, заместитель парламентского комитета по вопросам прав человека, деоккупации и реинтеграции временно оккупированных территорий. А сейчас с нами на связи Евгения Габер, заместитель директора Дипломатической академии Украины имени Геннадия Удовенко. Добрый вечер, Евгения. Доброго вечора, вітаю. Сегодня наш эфир, он в основном посвящен ситуации, связанным с санкциями, с нашей дипломатией.
с нашей борьбой на мировой арене за деоккупацию наших территорий. Как бы вы оценили этот год? Эффективным ли он был или не очень? Ну, мені здається, що оцінювати те, як цей рік пройшов в будь-якому випадку, у будь-якій сфері достатньо важко, тому що рік був надзвичайно важким для всіх, враховуючи пандемію COVID-19, враховуючи локдаун і те, в якому стані знаходяться економіки багатьох країн світу. В принципі, говорити про додаткове посилення санкцій і про якісь додаткові заходи, які б обмежували економічну діяльність, це достатньо складна і чутлива тема. Разом з тим слід відзначити, що для нас, мені здається, особливо на кримському треку цей рік був особливим. І, по-перше, це пов'язано, звичайно, із започаткуванням Міністерством закордонних справ ініціативи «Кримська платформа», яка ще зараз знаходиться на етапі попередніх переговорів, на етапі започаткування, але ми вже знаємо, що на наступний рік запланований перший великий кримський саміт. І саме це стало, мені здається, такою можливістю, ініціативою, яка дозволила принаймні тримати весь час на порядку денному кримське питання. Тому що досі достатньо часто від наших іноземних партнерів ми чули звинувачення в тому, що ми відділяємо напрямок, умовно, сходу України, Луганської, Донецької області, агресію України в цих регіонах і Криму, і нібито займаємося більше проблемами Донеччини і Луганщини, десь там забуваємо про Крим. Дуже приємно, що в цьому році великою мірою і завдяки зусиллям першої заступниці міністра закордонних справ Еміне Джапарової, завдяки, в принципі, скоординованій роботі і Офісу президента і Міністерства закордонних справ, багато міжнародних заявили про свою підтримку цій ініціативі, Кримській платформі, готовність до участі в ній або принаймні підтримку її як ідеї. І, як на мене, це є одним із важливих елементів дипломатичної діяльності, одним із важливих результатів за 2020 рік. Ну, действительно, да, идея создать крымскую платформу, она стала такой прорывной в плане возвращения крымской темы в медиапространство. Но не кажется ли вам, что сейчас вокруг нее такой большой ажиотаж и слишком большие надежды на нее? Вот на что мы можем рассчитывать, когда эта платформа заработает? Ну, ви знаєте, мені здається, ажіотаж – це не завжди погано. І єдиним очікуванням, яке є у всіх нас, к сожалению, у нас суверенітет, інша справа. пропадает видеосвязь, и вас очень плохо слышно. Зараз чутно мене? Да, сейчас вроде стабилизировалось видео. Да. Мені здається, що головним очікуванням від Кримської платформи, в принципі, К сожалению, не стабилизировалось. Возможно, нам удастся перезвонить, переподключить связь, и тогда у нас получится. Евгения, вы меня слышите сейчас? так, я вас чую. Ви мене чуєте Да, зараз? давайте попробуем еще раз вот про надежды на крымскую платформу. Я думаю, що головними надіями і очікуваннями і від Кримської платформи, і від будь-яких дипломатичних ініціатив на кримському напрямку, безумовно, в кінцевому варіанті є повна деокупація Кримського півострову. Інша справа, наскільки це є перспектива близька чи далека, звичайно, якихось аж надто оптимістичних і райдужних зараз прогнозів щодо того, що протягом наступного року ми зможемо звільнити Крим повністю, в мене, на жаль, немає, я думаю, як і у багатьох експертів, але при всьому тому той ажіотаж, про який ви говорите, це також створення
певних меседжів, які ми посилаємо назовні. Це також публічна дипломатія, стратегічні комунікації, які в нашому світі сучасному є також дуже важливим елементом дипломатичної роботи в цілому. І сам факт того, що ми про це говоримо, сам факт того, що ми постійно нагадуємо нашим міжнародним партнерам, наскільки це для нас важливим. Те, що посилюються резолюції, зокрема і ООН по ситуації в Криму, по тих порушеннях прав людини, які там зараз відбуваються, це все невеликі елементи, які самі по собі, можливо, не сприятимуть ізольовано один від одного звільненню Криму, але при всьому тому на паралельних треках всі ці зусилля разом, я думаю, що є важливими цеглинками в цю загальну спільну справу деокупації Криму. Сможет ли эта платформа работать без участия России? Як на мене, наскільки я знаю, участь Росії зараз, безумовно, не обговорюється, при тому, що ніде я не чула про те, що ця платформа є закритою до участі Росії. Є абсолютно чітке розуміння того, що насамперед ядром і основою цієї платформи мають стати стратегічні партнери України, зокрема і Туреччина. Ви знаєте, зараз відбувається візит міністра закордонних справ і міністра національної оборони Туреччини до України, в тому числі Кримська платформа є на порядку денному. Це країни Чорноморського регіону, це наші західні партнери. Тому в будь-якому разі це таке стратегічне коло партнерів України і у військовій сфері, і у політичній, і у дипломатичній сфері, яке допоможе спільними зусиллями посилювати тиск на Російську Федерацію і все ж таки утримувати це питання на порядку денному. Тому говорити про 100% ефективність цієї платформи як єдиного інструменту повернення Криму, безумовно, не можна. Це було б абсолютно наївно, мені здається, ми навіть про це і не говоримо. Але сам факт існування такої ініціативи, яка дозволяє на різних міжнародних майданчиках, в перемовинах двосторонніх з нашими міжнародними партнерами постійно порушувати це питання, нагадувати про те, що все ж таки Крим – це частина України, про порушення прав людини, які там відбуваються, і про злочини Російської Федерації в Криму. В цьому сенсі, як частина, важлива частина публічної дипломатії, безумовно, це є дуже ефективний захід, ініціатива, і потрібно подивитися, в якому вигляді наступного року вона буде запущена. Зараз є декілька різних рівнів, і парламентська, і експертна взаємодія, і взаємодія на найвищому рівні. Тому давайте дамо можливість їй запрацювати в повній мірі до того, як ми будемо оцінювати її ефективність. Ну вот интересно было бы проанализировать роль Турции, вот какой бы она могла быть, да? Ну, даже не столько проанализировать, сколько предположить, какие задачи бы в этой платформе выполняла Турецкая Республика. Для Туреччини питання Криму є надзвичайно важливим. Питання кримських татар і, в принципі, фактор кримських татар і тюркських спільнот, які проживають в Україні, завжди було одним із ключових для Туреччини. І ці питання постійно порушуються у наших двосторонніх відносинах на різному рівні. Тут можна говорити і про безпеку в Чорноморському басейні, в Чорноморському регіоні взагалі, тобто про геополітичний вимір цього питання, військово-політичний вимір. І зараз, наскільки я бачу з останніх заяв, буквально з півгодини тому закінчилася спільна прес-конференція міністрів закордонних справ і міністрів оборони двох країн за результатами засідання квадриги, так званої нового формату, за участю 4 міністрів, 2 турецьких, 2 українських. І якраз питання співпраці у військово-технічній сфері, у оборонній сфері, у сфері морської безпеки, вони є ключовими на порядку денному, починаючи від поставок і спільного виробництва ударних безпілотників і до виробництва корветів. Це один елемент. Другий елемент, про який можна говорити, це, безумовно, питання захисту прав кримських татар, це питання звільнення політичних в'язнів українських і в тому числі етнічних кримських татар за участі і за посередництва Турецької Республіки. В цьому сенсі ми вже маємо таку історію успіху і, наскільки мені відомо, на цьому треку також продовжуються переговори. Безумовно, мова йде і про підтримку Туреччиною
наших ініціатив на міжнародних майданчиках, про співавторство резолюцій, в тому числі і в ООН нещодавно, ви знаєте, резолюції, які були нові прийняті по Криму. Знов-таки маємо повну підтримку Туреччини. Ну, не говорячи вже про те, що в більш широкому форматі не тільки про Крим, а в принципі про деокупацію, що і на чолі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ на сході України також є зараз турецький посол Халід Чевік. Тому по всіх цих напрямках робота з Туреччиною ведеться, і безумовно Туреччина є ключовим гравцем в Чорноморському регіоні в принципі, і заручитися її підтримкою в цьому питанні є важливим для нас, для того, щоб працювати не тільки в двосторонньому форматі, а в принципі говорити про певну стабілізацію ситуації безпекової в Чорноморському регіоні. Дмитрий Кулеба, министр иностранных дел, объявил, если я не ошибаюсь, следующий год годом украинских общин за рубежом. Вот известно вам о такой инициативе? Если да, то что это значит? На какое сотрудничество? Да. Наскільки мені відомо, мова йде не стільки про українські спільноти, якісь чи рік українських громад за кордоном в якомусь специфічному статусі, скільки про те, що нам потрібно посилювати наші зв'язки з тими українцями, які зараз проживають за кордоном, тому що це є достатньо серйозний ресурс. В багатьох країнах це є величезні українські громади і діаспори, які відіграють ключову роль в тих чи інших сферах. Інколи ми можемо говорити про лобі-групи інтересів в бізнес-сферах, інколи ми можемо говорити про вплив на прийняття рішень в парламентах, інколи ми можемо говорити про культурну дипломатію, про якісь гуманітарні зв'язки, в залежності від того, це, умовно кажучи, Туреччина, Польща, Італія, Сполучені Штати чи Канада, звичайно, є специфіка цих діаспор в кожній конкретній країні. Говорити про те, що єдиний спільний підхід може бути до них залучений чи якось розроблений, неможливо. Але при всьому тому посилювати ці зв'язки, зокрема і через Світовий конгрес українців, зокрема і через ті асоціації, які вже існують, і через ті спілки українських громад за кордоном, які вже існують, потрібно з цими українцями потрібно працювати. З одного боку, вони мають відчувати, що вони є захищеними, що вони є громадянами України, про яких Україна як держава піклується. З іншого боку, вони, як я вже сказала, відіграють важливу роль в країнах перебування. І для України це також і додатковий інструмент м'якої сили, який потрібно використовувати. Наскільки мені відомо, мова йде про дуже широкий спектр питань, від посилення інфраструктури, створення суботніх шкіл для дітей, які навчаються за кордоном, і таких культурних, якихось гуманітарних проєктів, і аж до стратегічних комунікацій і залучення всіх цих українських спілок і асоціацій до спільної роботи, просування, власне, українських наративів, просування нашої адженди на фоні тієї шаленої пропаганди, яка ведеться Російською Федерацією, в тому числі відповідно в цих країнах, де вони проживають. А какой бы вы из наших диаспор назвали бы самой, скажем так, лоббистской, ну, если это корректно, конечно, так выразиться? Ну, знов-таки, те, про що я говорю, якщо говорити, скажімо, про Сполучені Штати, ми нещодавно раділи тому, що українку, етнічну українку було обрано до Конгресу Сполучених Штатів, і ми знаємо, що на рівні американського конгресу є дійсно, ну це вже знов-таки ці діаспори, ці громади, вони є різні. Це є діаспори в першому поколінні, як, наприклад, в Туреччині, да, і це є діаспори в третьому, четвертому поколінні. Тому так узагальнювати, говорити в середньому про температуру по палаті важко, але в якомусь випадку, знов-таки, там Сполучені Штати, Канада, це може бути достатньо впливові групи, лобістські групи на
рівні органів влади. Якщо ми говоримо про якісь такі країни, умовно кажучи, Польща, Італія або країни навіть там Центрально-Східної Європи, це значний людський ресурс, без якого, як ми побачили під час пандемії, локдауну, закриття кордонів, ці країни не можуть часто повноцінно функціонувати в плані ефективної економіки. І тому тут ми можемо говорити про якісь такі більш економічні впливи ресурси. Та сама Туреччина, знов-таки, це здебільшого дружини турецьких громадян, які там перебувають, але при всьому тому серед них є багато митців, є багато фахових представників мистецького середовища, і ми можемо використовувати це для того, щоб позиціонувати і популяризувати українську культуру по-іншому. Тобто до кожної країни, безумовно, потрібний дуже такий tailor-made, адаптований, специфічний підхід. Как бы вы оценили наши политические усилия, дипломатические, связанные с возвращением наших пленных из российских тюрем? Безумовно, для того, щоб оцінити найвищу оцінку, хотілося б побачити всіх політичних в'язнів вдома в Україні. Кожного року, особливо напередодні Різдвяних свят і напередодні Нового року, ще більше ми про це говоримо, що хотілося б, щоб вони зустріли нарешті цей Новий рік у себе вдома. При всьому тому, зрозуміло, що це питання є надзвичайно складним, це питання є багатошаровим і існують проблеми на різних рівнях. Одна із проблем – це, зокрема, погодження списків тих політичних в'язнів, які зараз перебувають або на окупованих територіях, або безпосередньо в Російській Федерації, або на окупованих територіях Криму. Тому що якщо про, скажімо, там частину в'язнів, які є погоджені в списках, можна говорити вже про те, що вони є, російська сторона це визнає, і ми говоримо, власне, про ті зусилля, які направлені, скеровані на їхнє звільнення, то по великій частині людей, на жаль, ми навіть не маємо достеменно списків, погоджених всіма сторонами, і Російська Федерація, в принципі, або відкидає наявність таких людей, або говорить про те, що не знає, де вони знаходяться, і тому навіть на етапі формування цих списків вже виникають певні різнобачення, різночитання, це ще більше ускладнює весь цей процес. Наявність багатьох акторів, і терористичних угруповань, і російських військових, і, відповідно, те, про що я вже говорила, хтось частково в тюрмах в Криму, хтось на окупованих територіях Східній Україні, хтось в самій Російській Федерації, це все значно ускладнює процес. З іншого боку, цей процес триває, його потрібно активізовувати, потрібно його постійно до цього процесу залучати відповідні сторони, тобто не забувати про те, що це питання існує, це людське життя. І я думаю, що, я сподіваюся, принаймні хотілося б сподіватися, що вже в наступному році, можливо, в першій його частині ми побачимо якісь позитивні новини на цьому треку. Туреччина активно залучена, наскільки мені відомо, до цього напрямку, особливо по лінії кримських татар, тому будемо сподіватися, що ми побачимо звільнення, можливо, невеликої частини, але все ж таки певної частини політичних в'язнів с боку Российской Федерации. Ну, дай бог, хотя такие надежды у нас были и в конце прошлого года, и надежды были в начале, и именно тогда эта тема так активно еще муссировалась в СМИ, а потом она утихла. И тем не менее, если, оценивая год уходящий, предположить, какие цели и задачи стоят перед нашей дипломатией, на что нам нужно уделить больше внимания, на чем сакцентироваться в решении проблем, связанных с деоккупацией? Ви знаєте, я би розділила тут відповідь на це питання на дві частини. Є певне коло питань, пов'язано безпосередньо з деокупацією, з постійною роботою з нашими міжнародними партнерами, знов-таки в різних форматах, на різних майданчиках і на рівні двосторонніх відносин, переговорів, і
на рівні міжнародних організацій для того, щоб посилювати тиск на Росію, для того, щоб зберігати санкційний тиск, для того, щоб все ж таки про ці питання говорили, не забували. І це є не тільки політичний вимір, серйозний є і правовий вимір, міжнародно-правовий, юридичний вимір, тому що Росія, як країна-агресор, має понести відповідальність за ті злочини, які вона скоїла і продовжує скоювати на окупованих територіях. І це є один пласт роботи, пов'язаний, власне, з деокупацією, тиском на Російську Федерацію і, ну, скажімо так, боротьбою з тим, що ми вже маємо, боротьбою з російською агресією. Іншим, як на мене, все ж таки значним, хоча і безпосередньо, можливо, не пов'язаним напрямом, є посилення стійкості і спроможності, власне, України. І тут ми говоримо і про військову спроможність України як держави і морської, і держава, яка мусить дедалі більше посилювати свої збройні сили, дедалі голосніше заявляти про свої прагнення і робити конкретні кроки на шляху до членства в НАТО, і про економічну спроможність. На Раді послів, зокрема, міністр і президент неодноразово наголошували про те, що прагматична політика і економізація зовнішньої політики України стане одним із головних пріоритетів на наступний рік, не тільки по традиційних напрямах, скажімо, Європи, європейських країн Заходу, але і освоєння нових ринків, азійських ринків, Китай, Японія, Латинська Америка, Африка, тобто нові регіональні напрями. І в цілому, з одного боку, протидія російській агресії, і з іншого боку, обов'язково посилення власних спроможностей. Мені здається, що в результаті має все ж таки раніше чи пізніше призвести нас до бажаного результату. Ну, если ставить главные цели, вот мы должны добиться в следующем году. Раз, два, три. Ваши варианты, ваши версии. Я думаю, що наступного року перше, про що ми можемо говорити в контексті деокупації, це все ж таки повноцінний запуск Кримської платформи і побачити роботу цієї ініціативи вже на практиці, не тільки на рівні заяв про підтримку, а все ж таки запуск механізмів взаємодії на всіх тих рівнях, про які ми вже говорили, починаючи від президентів, міністрів закордонних справ, парламентів, експертного рівня, тобто повноцінний запуск цього треку. З іншого боку, це безумовно другий момент, якщо ви хочете, другий пріоритет – це збереження санкцій проти Російської Федерації і в найширшому колі питань, тобто це стосується і енергетичних проєктів, це стосується і економічних санкцій проти Росії, тому що те, що ми бачимо, ті процеси, які ми зараз є свідками в Російській Федерації, вони говорять про те, що все ж таки не найкращим чином ситуація розвивається і в самій Росії. Плюс бачимо, що відбувається в регіоні, в Білорусі, в Вірменії, в інших країнах цього регіону. Я думаю, що і в самій Російській Федерації, в принципі, цей тиск вже відчутний, щоб вони як про це не говорили. І третій момент, який би мені хотілося побачити, це активізація наших зусиль все ж таки на рівні міжнародного права, на рівні міжнародних судів, на рівні порушення нових справ кримінальних проти Російської Федерації, на рівні посилення нашої співпраці з країнами-партнерами, між омбудсменами, між міністерствами юстиції, між адвокатськими спілками, для того, щоб фахово, дуже конкретно сідати, обговорювати ці кейси, створювати папки, умовно кажучи, порушувати відповідні справи і тиснути не тільки на рівні політичних заяв, а ще і на дуже такому специфічному, фаховому, юридичному, міжнародно-правовому рівні. Я би визначила 3 таких пріоритети. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Евгения Габер, заместитель директора Дипломатической академии Украины имени Геннадия Удовенко, была с нами на связи. Благодарю вас за то, что были с нами в эфире. А наше время подошло к концу. Сейчас небольшой перерыв, и мы буквально через 5 минут снова встретимся в этой студии, чтобы поговорить о ситуации в оккупированном Крыму, о ситуации с правами человека на оккупированных территориях.